Excuse me, guys. Quick question. How does it feel to be unbelievably attractive? Both of you! Unbelievable! Thank you! Bye. Закрой ебальник. Взял пути. Training to be an assassin. Kurwa, takiej fury na polskich blachach to ja w Warszawie nie widziałem. I nikt to nie będę tu, nawet tak to nie znajdziesz. Різнокольорова, заборонено любов. I nie będę tu nikt, nawet той, хто не шука. Заборонено любов. Babe, no. Чихуахуа. Скай тихо, на 3-4. Давай, знімаємо, всі знімаємо. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа мав. Я бою за волю пішов у далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Like about corn? It's cold! A big lump of knobs! It has the juice! I call it a Tuesday. And Wednesday and Thursday and Friday and Saturday and Sunday and Monday and every fucking day. Break out from society. Oh, it's an awful day, hey. You don't have to hide away, yeah. Knuckle in there.
fuck you! No way! Є люди, які щось можуть поставити під сумнів і розганяти зраду. А є люди, які беруть і роблять. Це Україна. Це наш фонд. Це компанія «Байкар». А це народний «Байрактар». І він тут, як ви бачите, не один. Анна Юрівна, помахайте людям ручкою. А це ці прекрасні люди, які тут скидалися? Це ці прекрасні люди, які скинулися на 3 мої ректари. А потім інші чудові люди побачили, як люди скинулись на 3 байрактари і зробили нам їх безкоштовно. Містер Халюк, thank you so much. One more time. Панове, це тепер служить Україні. Від сьогоднішнього дня в небі. You are caught in a dance, you are lost in the trance of another arena. I'm stylish. Glock talk, big t-shirt, Billy Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in silence. Okay. Mambo Italiano, hey, hey, Mambo Italiano, go, go, go.